частинку того животворящого чесного Христа, як на якому Господь Ісус Христос, воплочений Син Божий, довершив діла спасіння людського роду, діла нашого спасіння. Той хрест пройшов велику дорогу. Подумаємо собі тільки, що перед нами є частинка того хреста, який майже 2000 років тому почав свій тріумфальний хід із гори Голгофи шляхами землі, відкупленої землі. Бо від того часу, як той хрест Господній піднісся на горі Голгофті і почав свою ходу дорогами землі, світ перемінився назавжди. Світ, що жив і потопав в гріху, перетворився діянням отого чесного і животворящого Христа у світ спасенний, у світ, в якому Царство Боже пробило собі дорогу. Царство Боже війшло крізь двері гріха, а тим ключем, який відкрив нам двері Царства Небесного, став хрест Господній. 2000 років оце чесне, животворяще дерево Христа Господнього крокує дорогами землі. І ось сьогодні дороги Господнього Христа пройдуть вулицями села Княжичі. Яка велика ласка, велика благодать, що з Єрусалиму на святій землі цей хрест Господній дійшов до українського Єрусалиму, до Києва, а відтак сьогодні до цього славного, чудового села Княжичі. І ця земля сьогодні, Княжицька, стане землею святою, бо по ній пронесуть чесне животворяще дерево Господнього Христа. Яка велика благодать, велика ласка. Там, де з'являється хрест Господній, відступають сили пекла. Зникає зло, ненависть, агресія, поділи. Лукавий не може стерпіти вигляду Христа Господнього. Натомість люди, щиро віруючи, люди, які є справді дітьми Божими і учнями Христовими, відкритим серцем і щирими устами, говорять до Христа Господнього: «Радуйся, Хресте Господній, єдина наша надія». З такою молитвою на устах, з такими почуттями в серці понесемо оцей животворящий хрест Господній дорогами нашого життя, дорогами цього нашого села. І будемо просити, щоб із цього Господнього Христа, з якого виплили потоки Божої благодаті і Божого благословення, щоб ці потоки виливалися на всіх і на все, що стрінеться на дорозі цього Христа. Щоб Божа благодать завітала до адміністративних будинків цього села Княжичі, до школи, до лікарні, амбулаторії, до будинків мешканців цього села, до їхніх обійсть, щоб Божа ласка і благодать зійшла на їхні поля, але головно, щоб освятила серце кожної людини, яка живе у цьому селі, щоб прогнала із цього серця всяку темряву гріха і зла, щоб перед силою чесного животворящого Христа відступила всяка недоля, всяке нещастя, всякий смуток, страх і тривога. Щоб перед силою цього чесного животворящого Христа відступила з нашої української землі оця навала пекла і зла, яка вдерлася через східні кордони і принесла в наш рідний дім біду і смерть. Щоб сила Христа прогнала геть агресора, щоб також захоронила наш народ від шварів, поділів, від зневіри, від гріха. І навпаки, щоб силою чесного і животворящого Христа, який є знаком безконечної і вічної любови Божої до нас,
щоб ця Божа любов утвердилася в наших серцях і в нашому народі, щоб вона обновила лице землі, обновила лице нашої української батьківщини і серце кожного із нас. Слава Ісусу Христу! Господеві, помолімся! Чесний Хресте, коли наші прабатьки в своєму непослусі з'їли плід із забороненого дерева, яке стало для них деревом смерти, то були вигнані з раю, в якому росло дерево життя, що мало своїми овочами зберегти людині молодість та життя. Але людина втратила можливість доступити до нього, і щойно Господь наш Ісус Христос повернув нам той Божий дар, те втрачене в раю дерево життя. На тобі, хресне дерево, помер наш Господь Бог, і своєю смертю переміг і нашу смерть. На тобі, чесний хресте, жертвував Христос своє життя, і через те зробив тебе животворящим деревом, деревом надприродного життя, життя Божого. Господній животворящий хресте, до тебе припадаємо, тебе обнімаємо і цілуємо, та покірно просимо, дай нам те життя, що його можна тільки в тебе знайти, не проминаючи молодість духа, захист перед вічною смертю, святе Боже життя. Тричасний хресте, багато людей тебе боїться, від тебе втікає, тебе покидає, бо думає, що ти своїм тягарем пригнітаєш до землі і вбиваєш. Не знають безумні, що тим, хто тебе з любов'ю обнімає, ти даєш ангельські крила, на яких душа злітає до неба і знаходить Бога. Хресте святий, хресте Господній, тебе я люблю і тебе всім серцем вітаємо, та всього себе тобі передаємо. У тобі наша надія і надія нашого спасення, бо віримо, що ти напевно заведеш нас до Господа Ісуса Христа.